В Україні не вистачає військових медиків. На жаль, політичні події в державі свідчать про те, що мало хто з медиків може надати допомогу в екстремальних ситуаціях, а тим більше в умовах військових дій. Наказом Кабміну в 2006 році у медичних вузах була виключена з програми навчання військова підготовка. В Івано-Франківському національному медичному університеті ця дисципліна була відновлена з ініціативи ректорату. За власні кошти вузу студенти здобували теоретичні і практичні знання з військових дисциплін. Патріотизм наших студентів такий, що вони за власні кошти, у власний час, вільний від навчання, вивчали цю військову підготовку і от сьогодні вже готові скласти присягу на вірність українському народові. Студенти 4-х і 5-х курсів, які пройшли повну підготовку за програмою офіцери медичної служби запасу, складали присягу на вірність України. Ми продовжуємо цю роботу не тільки, щоб це були такі короткочасні курси або фрагменти підготовки. Ми хочемо, щоб запрацювала повноцінна кафедра. І для цього вже зроблені перші кроки. Я надіюся, що представники Міністерства оборони, Військово-медичної академії нас підтримують, підтримує наш міністр, підтримує міністр оборони. Тому що це на сьогодні є необхідне для нашої держави. Звання військового медика завжди було високим і почесним. Його з гордістю